Так, ну що ж, святковий тролейбус наближається. Здається, це він. Сьогодні буде знову святкова подорож. Причому не проста, а поетична. Ох, цей перший тролейбус, він не перестає дивувати. Так, вже трохи народу є. Тралік наближається. Зараз буде урочистий запуск людей в тролейбус, видача квитків. Все як має бути. Поетичний тролейбус. Люди вже чекають. Біжу і я. Добрий день! Добрий! Привіт! Так, це у нас всі... Всім добрий день! Я бачу, як ви знімали того року. О, дякую! Ще цього сьогодні знімемо щось, ну. Добрий день! Вітаємо вас на поетичному тролейбусі. Кому ще не дала квиточку? Мені! Теж треба квитки брати. Ласка. Мені теж... Цей квиток дає вам право читати вірш. Так, отакий квиточок. Ага, там ще одиничка застрягла, її треба якось випустити. Як ви її будете випускати? Ага. Треба... Звільняємо лінію, щоб тролейбус проїхав, а ми поки в холосту постоїмо. Отак швиденько раз випустили, дали колію, або дали лижню, як кажуть. Тепер хоп, назад. Такий цікавий процес. Не підключишся, не поїдеш. Так, все дійство, Антон каже, на години 3. Значить, я співаю не там на собі маршрут, якщо ні. А тобі куди маршруточки? А я їжджу в село там, я живу сам на Стовбунівщині. А, там, ну... я можу пішки. А яке село? Ільпінь, оце там. А, Ільпінь, да, знаю. Ми туди велосипедами часто їздимо. Ой. Трішки вам розкажу, що це у нас... Да, що це у нас... А, ще у нас є люди. Добрий день, там вже чекають. Це як вчора бачив. Добрий день. Чарово. А, ні, Лучко взяв я. Так, да, привіт, привіт. Добрий день. Привіт, привіт. Так, ви до нас теж, так? Що, це поетичний тролейбус. Це для курсу вчиться, не на рейсовий. Але якщо знаєте вірші, лишайтесь. Так. Це може не по маршруту. Може бути, так. А, так, розказую. То це у нас взагалі перший в Рівному тролейбус, який відкривав тролейбусний рух 50 років майже тому. Ще лишилось нам 4 місяці і буде 50 років. Ух ти! От. Ми його відреставрували минулого року приблизно до такого стану, який він був. А тут ви можете подивитись фотографії, висять. От. І хто має, хто не має, але подарую такий невеличкий. Ти маєш? Да. Такий от фотоальбом. Де зображено так, ти маєш їх. Так, ти теж маєш. А я не пам'ятаю. Ну візьми. Дякую. Ні, не маю. Ага. Я б запам'ятав таке. Там... Перший погляд на цю світлину, здається, уявлено, що там стоїть син Вінстон Черчилль. І відкриває. Мені похоже, дуже не дядька, на Вінстона Черчилля. Так, ти маєш. Чи, сам Черчилль, кажуть, відкривав тролейбусний рух у Рівному. Ну, смотрів їх. Це саме був такий шрифт, коли там стояли списані тролейбуси на території. Там в одному із них був ще парковий нанесений. Так от у фотошопі його відновив і потім ого, у векторі зробив. Це вже наклейки. Чи у векторі зробив? Да. Ох, Антон. Все, старт. Все, Тетяна каже, рушаємо. Прийдете до нас в тролейбусі кататися?
трек «Льодокомбінат». То він був відкритий трошки пізніше, ніж всі інші, в 57-му році. І він з'єднав мережу, яка йшла з першого маршруту, включаючи другого маршруту по вулиці Вінницька. От, в найкращі роки там їздило 10 тролейбусів, тому що працював льодокомбінат і в основному возили робітників цього району до льодокомбінату. Ну, зараз працює один тролейбус по 4-му маршруту, один тролейбус по 9-му маршруту на північний. Ну і також маршрути 4А і 9А, які на зворотньому шляху йдуть через автовокзал. Розкажи більше про сам цей тролейбус, якому ми їдемо. О, тролейбус був зроблений в 74-му році, йому вже 50 років. Тобто зараз це найстаріший в Україні, по суті, пасажирський тролейбус, який працював на маршрутах до 17-го року. От. У нас було останнім часом 13 ще поверних машин лишалося. От. Цей от зберегли і врятували саме тому, що він такий ознаковий. Тому що якби йому пощастило би трошки менше, його вже б давно не було. Зараз ми їдемо прямо по вулиці Бідінській, а ліворуч у нас вулиця Степана Бандери. Так, водій у нас сьогодні Олег, тому що Ігор у відпустці, але він до нас зараз приєднається в якості пасажира. Де наш Ігор? Вон він стоїть. Ігоря підбираємо, бабку з торбами не підбираємо. Так. О! Є Ігор. Давай його сюди. Добрий день. Вітаємо, це Ігор, який весь час цей тролейбус водить, але сьогодні водій в якості пасажира. Так. Все. Сідає згідно скоплених наших руків. Перевірка мікрофону. Яким ти пам-парам-парам. О, чудово. Обережно, двері зачиняються. Чудово. Гарно чи? Добре. Ну, тобто, хто буде читати, тут нехай буде сцена, і він буде отак от користуватися. Тобто, нормально все чути? Так, очікував, я думав. Супер. Ну, подякуємо Ігорю за мікрофон. Ура! Що пасує? Так, так. Кнопочку натиснути. Сюди, так? Ні. Сюди. Так, шунтак, чудовий прозаїк. Має одне маленьке оповідання, яке я пам'ятаю, і ми можемо його потрактувати як білий вірш. Коли автобус набився вщент, на передні двері зайшов він. Тисовий вінок розтирав його чоло, струмені крові текли по обличчю, його долоні були кропиті наскрізь, кров загнусла по краях округлих ран. Всі перевели на нього погляд і задіпів. І в цій цілковитій тиші він чітко і виразно сказав: «Приготуйте, будь ласка, квиточки». По-перше, при найдовша можливість відтягнутися. Ой, ще одна. Ще трошки підтягнутись можна. Старий, дай, будь ласка. О! Алло, мене чути? Ні. О, бачите? Ключик. Ключик твоя. Добре, друзі, ми насправді будемо надалі лімітувати кількість.
тролейбус лігумовий, як кажуть. Збираємо. Таня? Збираємо. На кого? На льотному комбінаті Кривовця. О, класно. І на Майдані Незалежності ще дитини маємо. Крилович не людина. Що? На комбінаті Кривовця Крилович не людина. А на Майдані людина сяде. Хіба ж то люди, то послужи. Антон знає цю історію? Моє дитинство пройшло на Бандери, тоді вона була московська. І в нас прокладали Антон. Антоніо, який це рік був, коли відкрилась тролейбус? 54. 1954. Значить, мені було 12. І, да, і я з товаришем тинявся у дворі, і пролітали тролейбуси ще не без зупинок, вони тільки розкатували цю лінію. Вони дуже сильно іскрили тоді, просто такими снопами. І раптом сталося таке, що ми не чекали з цим Ігорем. Тролейбус зупинився, і дядьки побачили хлопців, вирішили покатати. І ми з цим моїм товаришем поїхали. Зробили цілий круг і вернулись назад на Московську. Я не певен, що це був саме цей тролейбус, їх це таки було декілька. Але я був одним із перших пасажирів тролейбусного парку в Лівному. Цікаво. От. Клас. Ну, Антон, ви знаєте, він людина-тролейбус. І він тролейбусами займається, тролейбусами харчується, в тролейбусах спить і ну, як це правильно, це буде правильно, Оксано, літературною мовою сказати, Антон кохається в тролейбусах. О, бачите, Антон кохається в тролейбусах. Ні, ну це ж граматично правильно, правильно? А ні, ну це вже твоя версія, це вже не знати як. Антон знає про транспорт багато, і він знає про тролейбуси не тільки в Рівному, а й в інших країнах, тобто в містах і країнах. Ну, коротше, це цікаво. До речі, ось тут сидить Ігор, який теж водить тролейбус, не теж, а який водить тролейбус, який теж знається на тролейбусах. Ось, я вже вчора розповідав, ви не всі чули, що в роки, коли Рівне було столицею Райхскомісаріату країни, в Рівне нацисти завезли і встановили дві тролейбусні лінії, і там були такі панцер-тролейбус, зовсім зашиті в метал, і стирчало по 4 кулемети з кожного боку. Нічого собі. Панцер-тролейбус з есесівцями патрулювали вулицю Соборну, яка тоді називалась Гітлерштрасе. Так, десь збереглися фотографії, ми пред'явимо пізніше. Вау! Справді, тролейбус рухається по спіралі, коли здається, що по кільцю. Так що вважайте. Чи зараз... можна двічі увійти в той самий тролейбус? Приїхали по тому самому маршруту. Маршрут ніколи не буває той самий. Так що, марні сподівання. Ми назвали нашу акцію «Поетичний тролейбус» в розрахунку, що хтось крім мене ще читатиме вірші. Як ви скажете нам, ми правильно вгадали? О, так, такий зухвалий молодий чоловік. Добре, добре. Ні, ну амбіції – це прекрасно. Добре, добре, всі отримають мікрофон і свій шанс зганчитися нікого не омине. Навіть вас. Ну, у мене вже цей шанс давно давно й неодноразово використаний, ось так скажу. Якась ткаря вже зустріла. Ага. Відстаміть, скільки вже можна? О, все, дякую. Цікаво подивитися. Так, за... заходьте. Хто спізнився, той читає вірші. Можна хоч підготовку якусь? То що, їдемо, Олегу? Так, так, їдемо. Всі своїх забрали. Наступних людей беремо на Майдан Незалежності і без зупинок на Майдан. Окей.
Так, що сталося? Обривлені. Ума. Це було передбачено планом. Просто перша політична зупинка. А мені подобається ці штани. Гарна мозоля, ти ваші ніби. Ви їх замкнули в підвалі? Як завжди. Прикували наручником. Співає, це винищі виступати. Змагали, я не носить. Цими парасольками я вчаю вечорами. Все, готово, можемо їхати. Я ваша улюблена вийшла. З якої години до якої? Я дуже, дуже простий. Я п'ю 17-15. А рівний? А перкшльос. Тут я п'ю перкшльос, або яблучний сир. Такі мої нехитрі смаки. А ми можемо їх зараз? Тут же вниз іде дорога, якби ми відчепились по інерції. На проспект з'їхали. Ну. Назад доведеться штовхати вже вверх, причому руками. Бачиш, що від того перекрестя зразу горбочок вернув. Там би доїхати до якогось цього лайбусної мережі. Так отож, вулиця Грушевського Михайла Сергійовича, який, здається, віршів не писав. Хоча, мабуть, писав, як усі. Але писав його друг Іван Янков. Так, бачиш, Антоня все про своє. Тетяна наша, яка тут перша скрипка, вона велика фанатка творчості автора Зів'ялого листя. І з приводу, тут, якщо я розумію, більшість людей або філологи, або схильні до філології, мистецтво неймінгу, мистецтво заголовка часом набуває таких класних форм. Мені розповідав Бойченко Сашко, що у Чернівцях готувалася конференція Іван Франко і Буковина. Ось так. Але керівництво вдалося, що це занадто простенька назва. Ну і ви знаєте, що Тарас Шевченко – це великий кобзар, Іван Франко, відповідно, каменяр, Леся Українка – співачка «Досвітніх вогнів». І був ще один письменник, який мав такий титул – це Юрій Пінькович, буковинський Соловейко. І в результаті конференція називалася «Великий каменяр в краю буковинського Соловейка». Ви оцінили. Варіант, як зробити назву пафоснішою. Максимально пафосно. Ось, так що тепер, коли ви придумуєте назви, можете йти цим шляхом і будете мати плітні здобутки. А вас то як назвали? Значить, у мене було інше, коли вийшов роман «Музей покинутих секрецій», там є момент, коли героїня-журналістка бере інтерв'ю в письменниці, відомої поетеси. Ну, там немає імені, прізвища. І дослівно, лапки відкриті, переді мною сиділо гергеписте паписько із фарбованими рудими кучерями, які ще могли зваблювати невибагливих шанувальників. Щось таке. Ось, і ми що... Так, а це буде оф-рекорд, чувак. Оф-рекорд. Пам'ятає, якою фразою закінчується повість Андруховича «Рекреації». Вона закінчується фразою «Доведеться читати вірші, хлоп'ята». Ось ми і переходимо. Ми виїхали на центральну нашу вулицю. У мене про неї є віршик, але він малопристойний. Через ціле місто лине траса Ленінська, Соборна, Гітлерштрасе. І так далі.
заложений в вірш про Рівне, який називається «Рівний Рівному», ну а я його прочитаю, а потім хтось інший буде мучитися з цим клятим мікрофоном, який треба стискати пальцями, аж не міють. Тож, вірш називається «Рівний Рівному». Рідне місто моє, не таємне і навіть тотемне, ані трохи не темне, з-під низу підсвітлене все. Не в'їжджаю в багато речей, але все ще в'їжджаю у тебе. То зі сходу, то з заходу, то по рейках, то по шосе. Ти вітаєшся стримано, ти нелюб'язний зі мною. Твої мило безликі будинки вздовж вулиць стоять. Та я знаю напевно, що десь у тобі під стіною у майбутньому буде стояти фігура моя. Я стоятиму тут, кам'яний або металевий, не вкрадете на брух, посміхатимусь вдячно усім. І прекрасні рівнянки, граційні немов королеви, призначатимуть зустрічі біля мене обранцям своїм. І вони говоритимуть чітко, виразно і чисто, як говорять про місце, з якого підуть під вінець, де стоїть ірванець. Там приходь і стоятиме місто, доки в ньому стоятиме той Олександр Ірванець. Бо із істин житейських я втямив одну достеменно. Наші радощі й болі переходять із гострих тупів. Я багато скажу ще про тебе, але й про мене. Ще багато усякого різного скажуть тобі. Тобі скажуть, що я підлетів десь у Штати або в Емірати. У житті ще багато подій і чимало надій. Я до тебе вертаюся завжди. Колись повернусь помирати. Але це ще не скоро. Так що ти завчасу не радій. Бо грядуще гряде. Воно буде... Перепрошую. Я лишуся в тобі, лише все до кінця проказавши. Не шукай вже поета. І зі мною себе заримуй. Я до тебе вертаюся завжди і колись повернуся назавше. Але це ще не зараз. Так що ти завчасу не сумуй. Парара. Дякую. Ну, а тепер хто? Ви хотіли? Давайте. Розімніть пальчики, йдіть сюди. Вас звати? Євген. Євген. Чуйте, дякую. Ну, з самого початку головні сили була запропонована поплавівна вопросує місто. Я прочитаю вірші, які пов'язані з моїм містом. Я народився в українському місті. Дуже дивному, де в школі не вивчали мову. Був собі звичайним радянським хлопциськом. Розмовляв, звісно, російською, як і усі навколо. Але бабця мені купувала в кіоску бамбінок. А воно ж для дітей, як музилка з котячими лапками. Саме так я дізнався, що існує клічний відмінок та пізнав таємницю загадкової літери, її з двома кнопками. Ну, ось було півстоліття потім, де рідної мови на свято. Якщо з нею я не народився, то коли вона стала рідною? Я на всіх темпіти складаю слова завзяти. Все ще віршовим розвилом. Що ж, ось і сталося те, що самаяло у плитишньому. Вірш складається як життя. Рік за роком, рядок до рядочку. Як казала правнука татарського роду, казанського, але тутишня, щодо лим легких сигнальних дзвіночків. Тобто так буває, бо за що, що було, що з тобою сталося, як в церквах московських кажуть во время оно, посеред війни, коли життя вже майже минулося, ти виходиш до мови, як звертаєшся додому з минулого. Тобто той балвінок з новеньким камінням, що його сімечко впало на серце вчасне, вибився міцніше, ніж бастіони, правовідні, ніж всі галмати. Як стала винні, так і сучасні.
Що ж, до міста, звісно, я повернувся. Та й вона повернеться додому. У розкочі, смутку, але Бог його візьме в обійність свої, на воздуся. І надасть йому нове ім'я і простінь коштовний на руку. Чітко по-моєму пізнаємо Севастополь. Єдине, де не вивчали мову. А, ну вибач, ми такі, я би мав це знати. Тобто зараз я розумію, що це було, це було логічно. Порогівниця, друзів, щораз меншає з гіркотою, це бачиш мрія. Та й самому тобі проти течії, все важче і важче. А тепер Олена Павлова, їх не важко плити проти течії, батерфляє. Тільки мікрофон! Це символічно, тому що я саме з цього району, я тут повинна. Місцева. Хочу почитати вір зі своєї книжки «Шкіра міст». Ну і кмашечка треба, не вдавалося. Я хочу почитати вірш. Дуже дречний для тролейбусів, тому що називається «Безквітковий проїзд». Безквітковий? У нас у всіх є, але квіток я не бачу нікого. Восени це місто стає, як стара, непрочитана книжка. Пахне так, наче в ньому все літо всушили гербарій. Чи голову зберігали скелети рослин і секрети між сторінками, тобто листи тобі, замасковані під листя опали, і листи від тебе, ці квитанції за тепло, якого не було. Чи це квиток, чи засушена квітка? Скільки сонця ми випили в цьому кафе, що скінчилося літом? Я б замовила ще, але нам принесуть листопад. Там ковток, як завжди, застудиться горло. В ньому щезне тепло, яке знову не стало словами. Зникне голос, залишу мовчання на чай. В цьому місті, де ранок лягає на шкіру, як крем на обличчя, де тумани заварені з неба і крохмалю, густі, наче відчай, де доми такі сірі і так задуляють все сонце, як хмари, а дерева щоночі скидають все листя у спам. Це не спальні райони, це райони безсоння і без сонця. І не вулиці це, а книжкові полиці. Із пошарпаними домами, томами, з атомами літа, загубленими між сторінками, з недостиглими словами любові, застряглими у простиглому горлі. І серцями заскленими, мов балкони, чи холодні червоні трамвайні вагони, де не вимагають штраф за безквітковий проїзд, тільки за безквітковий. Браво! Не заїжджає, вона розібрала! Дякуємо, Ленко! І ще один вірш, так, це ж з нової книжки, вона вийде незабаром у виробництві старого Лева. І це про цей час. На щитах. Наші міста на щитах. Святі з наших ікон озброєні за новими канонами милосердя. Святять мечі на камені, східні кордони боронять, зранені рівні. Залізні осердя, війниці у вікнах, кований хрест і квітка сталева. Лілія в небі над ними розквітне і стане зорею. І поведе, здіймаючи пил і зриваючи дерев. Той, хто прийшов забрати в цю землю впаде він. Наші міста на щитах, і по кожній річці пливе кача. Але освячені наші мечі, наші слова ще не втратили значень. Не розкололися з розпачу дзвон, ти ще тримаєш в долонях долоні. Скільки зазвичай триває війна? Ціловічність і потім ще трохи. Але хто лишиться, хто пробіжить марафон, щоб сповістити всім про нашу перемогу? Дякуємо, Олена. Дякую. Рівне взагалі фантастичне місто. Скажіть, а ви давно в Рівному? Ну, з початку окупації, з початку війни, з 14-го. З 14-го. Розумію. І ви його вважаєте затишним? А? О, дякую. Дуже.
Антракт. Коли містянин, коли кажуть, що типа Рівне це таке велике селище, каже ні. Це маленьке, але місто. Дякую, приємно. Гарно. Але маленьке та затишне. Погоджуюсь. Поки стоїмо, запропонували посидіти за кермом, сфотографуватися в тролейбусі. Хто як бажає. Так, ну за кермом я вже минулого разу сидів, але все одно цікаво. Ось приєднали такі пропорції. А я де? А я до фуру віду. Добрий день! Добрий день! Дивіться, хто... Куди ти тролейбус? А куди ви їдете? Ми далі їдемо до ювілейного, а потім в Київ. А, ні, потім в Київ. От би тролейбус їдете. Це дівчина, що взагалі мріє попасти на цей тролейбус. Так, ну все, зараз буде. Ти що, сьогодні водій? Оператор. Оператор. Водій-оператор. Оу, клас. Даже десь не приземлилося. Де твій, Антон? Давай. Це Олена, так? Олена, це не перший. На відміну від попереднього Оленка, це холодне, а не таке. Хто? Хто ще? Компромат. Це наш гість із Києва Максим. Привіт, Максим. Ага. Дуже приємно. Конкретно зараз взагалі на розвозці, тобто розвожу працівників депо по ночам на службовому тролейбусі. Якщо я буду порушувати, то мене спонарку. Так, так. Махнеш, тебе підберуть. Якщо буде хорошо себе вести. Розкажи цю історію, що ти хотів. Ще 31-й, з Михайлівки на Троїщину. Яку? Ну, що ти хотів про Львівську цю розказати? А він через Оболонь не йде? Через Оболонь? Ні, 31-й ні. А, ні, я про те, що з вами давно хотів познайомитись. Якщо для вас двоє водіїв, один тут є, другого сьогодні нема, це два маленькі недумки, то я третій. Ні, ви великий. Я цього не сказав. І так саме. Взагалі, я в своєму житті не так багато книг прочитав, але рівне ровно я зачитувався просто захлюб. Але мені набагато більше подобається ваше оповідання, що як воно називається, Львівська брама. Ага, так. Тому що у вас там про Київ сказано, і у вас настільки чітко там сказано, що... А, це по Багаводівській. Ні, що там герой їде у 18-му тролейбусі, піднімається з Коренівки на Лук'янівку. І фішка того, що 18-й тролейбус – це маршрут, який йде на найцентральнішу площу країни, на Майдан Незалежності. Але у вас у книзі абсолютно найтиповіша київська ситуація, бо водій приїжджає на метро Лук'янівську, всіх висаджує і каже, що йде на розворот. І це абсолютно київська ситуація. Я письменник документаліст. Більш чітко описати київські тролейбуси не міг ніхто. Дякую. Тож дякую вам. Ні, ну там класно, там він опиняється, він вже виходить на цій станції, бо він немає. Це вже трохи міст таки. Ну так воно ж лежало на поверхні. Клас. Один час. По-перше, вона навіть позначалась, коли ти їхав в метро, вона була на плані станції, була. Потім її прибрали, а потім там проводили якусь інсталяцію, коли ти проїжджав цю станцію, там якісь фігурки стрибали. Я вам про метро одну історію розкажу, тільки не про київську. Є просто історія, де на початку місто не називається, як в одному затишному європейському місті приїжджає одна європейська журналістка, якій потрібно потрапити від вокзалу до центру міста. Вона, подивившись на схему метрополітену цього міста, бачить, що їй від вокзалу до центру якраз таки всього дві станції, тобто центр поруч. Вона спускається в метро, біля вокзалу приїжджає поїзд в потрібну її сторону, всіх висаджує, йде під оборот. І нікого не забирає. Вона довго чекає наступний, поїзд щось хвилин 15, напевно, приїжджає наступний і так висаджує. Десь після 45 хвилин очікування, і кожного вже третього чи четвертого поїзда, який всіх висадив і нікого не забрав. Вона підходить, не зразу вона знаходить працівника станції, який би розмовляв англійською, але все ж таки когось знаходить.
На що їй розказують, що насправді метро в центр ще не добудовано, але на усіх схемах воно нарисовано, тому що це передвиборчі плакати нової діючої влади. Затишне європейське місто називалося Дніпропетровське. Зараз тут Дніпро. Супер. А метро в центр там і по сьогоднішній день не добудоване, але на схемі малюється. Але на схемі малюється. Історія, ну, не подібна, але подібна віддалено. Схожа, коли десь на десь перед Першою світовою государ-імператор захотів відвідати Луцьк. От так є в нього таке місто. І він запитав своїх радників, чи є залізниця до Луцька. А вони подивилися, а залізниця була до Ківерець, а там 12 кілометрів. І ну, на мапі дрібненький не видно. І вони сказали, є. І почали готувати офіційний візит. І тут з'ясувалося, що немає залізниці, її збудували екстрено. Ого. І буквально цар вийшов на вокзал після того, як на другий день, як його поштукатурили. Так чисто було. Так, у Луцьку, да, абсолютно, він був першим відвідувачем. У Луцьку з'явилася залізниця. Це перекур і не тільки завершується. Будемо зараз сідати назад, їхати до ювілейного. А що це за історичний момент відбувається? Ми підписуємо договір на Нову Києву. Так. Ага, так, я щойно. Ви з мене попсили. Щойно що ви? Я підписав угоду на свою нову книжку. Нічого собі, який чудовий історичний момент. Так, я сам молодий поет, і знаю, як молодому поетові важко і проблемно, і пелітарно читати свої вірші, коли перебиття бомби. Тому я попросив Антона Бринника і всіх інших, хто намірявся потерпіти, цього не робити. Зала, слухаємо Василя. Друзі, усім вітання. Мене чути? Так. Отже, перед усім я вітаю вас усіх з Днем міста, з Днем нашого рідного. Я Василь, але я звик. Я дуже люблю писати, скажімо так, свої вірші під псевдонімом Феджік Тихий, тому сьогодні я вам прочитаю вірш, який побудований на основі двох моїх улюблених місць в нашому рідному. На основі району промзони, в якому я обожнюю знаходитись, гуляти, рефлексувати, і на основі району залізниці, який мене передусім дуже сильно надихає. Почну палити, коли сяду на потяг. Нас таких мало у цілій країні. В пропаленій кофті відчую я протяг. Вітер, промзони та десь свирятини. Ми їдемо у Талін в товарних вагонах. Ми надто розумні і надто мрійливі. Наш дух фестивалів в карпатських походах. У нас не плечі, тату кишиви на тілі. Нічна залізниця подарує повітря. Вікон почав я ночами палити. І посмішка її заважкова і хитра. Там з нею цигарку курити. Батьківський порт на мене із нею. В вагоні пісок з берегів сходу. На станці права і знову всі схеми. Відомі спинають серцем народу. Прожектори слізні на сталевих каркасах. З припадки товарняк йде з боєприпасами. У щебні ти зрадуєш усіх святих фрази. У серпні мрій про тишу, а не накази. Слова старшин пропорційні швидкості миру. А тепер тікайте, тікайте. Ідіть до квартири у Римі. Відверто, я не маю претензій. Ми різні генерації. Не мені на вас писати рецензії. Не мені вам зривати овації. Дякую. Мені 17 сьогодні. Сьогодні? Вітаємо, все чудово. Вітаємо! Вітаємо! Я хотів зробити тобі молодші, але оскільки в тебе день народження, не зроблю. Скажу пізніше приватно. Клас. А ти куриш? Ні. Не тому. Гарний вірш. Не через паління.
Добре. Молодець, друзі. Молодець. А, да, серед нас є, як мені сказала Таня, людина обдарована, яка пише прозу і поезію. Ганна звати, так? Аню, будь ласка, прийдіть до нас, у вас тут є місце. На свадьбу. Перше заколисані треба до дітей, що перші сонячні траві прозорять варту від фонтанбета. Їхні синхронні колебання вантажать, як уже разом, або дорогують у ньому найдавніші страхи. Чим не страшно розтину пас, бічок стежок, але в мілі коханці розшаровують улесність у звук, розгалив животом. Я важко замислюю в шансі, зарадь з тобою за стежком, на чутті та ступи, що з мене на тарі не знає, і з чим повертатись не буде. Квіт за квітом, не було тисячі років, а і ще на кінець Роман Краловець. А, розумію. Рима! Так, часи мої вбавленості втягнули. Баска! Подарунок? Ну так, це бронедоси, чи хурапені. А пансіон сипніве. Так, Романе, Анатолійович, будь ласка. Назвав вас. Чого ти мене так? Кнопочку дарю. Їбим жав. Назвав, йдем по три. Так. Ну, але може трохи голосніше. Може вуха причити? Я сам себе чую, так. Коли Олександр Васильович проїжджав повз центр, мені згадався вірш, написаний іншим славетним лобістом, але там і про Олександра Васильовича теж є. Ми помремо не в Парижі, бо ми взагалі не помремо. Це ж люди. А якщо і помремо, то в Парижі так само, як і в Голлівуді, Гонконзі, Женеві, Яренчі, Сан-Ремо. Після нас буде море порожніх пляшок під столом на суді. Це ж яке непосильне служіння на благо суспільства заганяти поезії прути у духу дові, малювати свій герб на розгавканих писках дебільства, розважати патри... Партійців, патрицію, яке живі! Нас народ не забуде, нам в пам'ятник буде у Львові. І так само на всіх постаментах і тронах земних Небора, Ірванець, ще той третій. А хто він? Запитає зненацька один із туристів Торнин. Я б йому відповів, якщо зараз Мартинтелик впевся в дурило і скурвити сит. Нас на цоколі троє, четвертий на цоколі фалос. Це, здається, філософ такий завжди один. І навіки застигнемо ми в незалежному Львові, перед оперним центрі, проспект у Баку, як рідка. І хлопчиська вночі малюватимуть крім на Сашкові, і небесна ворона обкрапає неборога. Екзекі монументу! Пам'ятник Юрій Андропов. Наполягаєш? Дякуємо Тетяні, яка це все організувала. І, ну, орієнтовно ми плануємо подібні тролейбуси пускати один раз на місяць. Можливо, це буде остання неділя місяця, ну десь так. Прощаємося з частиною пасажирів. Маленька вікторина. Є такий український письменник, якщо ви його знаєте, чи я сподіваюсь,
Він був сучасником Лесі Українки, жінка. Він написав небагато, але писав класні речі. І серед класних, і вірші, і п'єси, і прозу. Хоча загалом небагато. У нього є вірш, який називається «Українська піч». Я його весь не прочитаю, хоча можна було би погуглити. Але там є така геніальна строфа. Ще стоїть Україна, не вперла вона, і вмирати немає фахоти. Кожна піч українська, фортеця міцна, де на чатах лежать патріоти. Тих, що пишуть вірші, начальство не любить. Так є, друзі, така правда, але з іншого боку, ми теж не любимо начальство. Тобто, що взаємно? Тягає на поля, нужда голів і розправляє крила, коли поет, як звично, промовляє із народ, якого правди сила. Цю жінку я люблю, вона красива, в оригіналі вона красива. Сумна країна у годину скрут, лукає міщанин поміж споруд, з йому лиш притаманним артистизмом говорить, і його словесний труд яріє нездоровим еротизмом і побутовим антисемітизмом. Сколовши босі ноги об стерню, старенький перебелля колотину, ячить собі, що скурвившись на пню, букаві діти у лиху годину забули встиг, просрали Україну, забили на духовність і борню, і взагалі творять якусь херню. Екці, хапа за руки, тому не дівча, і вже вони аж дня не вистача, займаються конспектуванням лекцій, зневаживши вимоги контрацепції. І лиш зоря над містом пролягла, юнак змахне краплини з чола, і молодечу усмішкою блисне, хоч байдуже дала чи не дала. У щастя людського є рівних два крила, троянний виноград, красивих і красивих. Ще щось перейти туди хоче. Давай тут самий тоді його. Каше до мами. Тоді пішли ви. Ігор, безмежно радий. Дуже приємно було познайомитись. Тримайтесь. Рада бачити. Дякую за настрій. Дякую за позицію. Привіт, хлопця. Привіт усім. Дякую вам. Радий познайомитись. На побачення. Дякую. Всім пока. До побачення. До побачення. Так, Антон, добра душа, запускає людей, трішки можна провести. Клас. Допустили пішоходів, їдемо по Степана Бандери вверх. А що ви скажете про цю подію? Я скажу, що це була несподіванка, адже мій син просто побачив, коли проїжджав тролейбус біля Чайки. Так? Нічого собі. Біля Чайки проїжджав? Ні, біля Чайки проїжджав. І помітив, да? І він помітив. Ні, ми просто з Богом йшли з текстиками. Клас. І він вирішив, він нам це сказав, і я попросила просто Юру, щоб він нас підвіз до ЖД. І потім я безхребетна жінка разом перебігала через міст, щоб потрапити на цей колес. Ще й красиво через міст перебігли. Юра молодець. Клас. Thank you.
Ну все, поетичний тролейбус прямує в депо.